громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Я вважаю, що з працевлаштуванням молоді у нас як такової проблеми немає, бо є дуже багато прилеглих організацій. Тобто є Нікатера, є глиноземний завод, є багато дуже організацій поряд, бо ми недалеко від обласного центру розташовані. І за те, що у нас таке транспортне сполучення більш-менш, і я вважаю, воно достатньо якісне, то я не бачу цієї проблеми. В населі немає так, щоб устроїтися на роботу. Тут у нас робота для молоді, ну, хіба що глиноземний завод. Зараз совхоза немає, ну, школи, дитячі садки, ну, люди, місця всі зайняті. Якщо люди хочуть десь працювати, то їдуть, влаштовуються. Ну, багато сидять на біржі, знаходяться, дуже багато молоді. От у мене син не робив цілий год, поки знайшов роботу. У нього троє дітей, дуже важко, робота не дуже оплачуваємо. Знайшов роботу, ну, дуже важко. Влаштовується і десь, може, в конверті, десь трошки зарплата, трошки десь в конверті. Я не знаю. Бачу, що в конторі багато молодежі сидить. І по садиках молодіж робить, і по конторах, і по больницях. Я не знаю. А кому не вистачає, їдуть в октябрь, шукають роботу. Можу сказати на прикладі нашої військової частини, що місцеві молоді люди, скажімо так, з радістю йдуть служити к нам військову частину, якщо на той момент є вільні службові місця. Якщо є, і якщо людина підходить нам за тими показниками, які їй пред'являються, то ми беремо цих на службу, і якщо потім нормально себе показує, рекомендує, то в цілому, да. Можна до війська, якщо, знову ж таки, людина підходить по своїм морально-діловим якостям. Ну і звичайно, повинен бути в першу чергу патріотом і виконувати ті завдання, які ставляться перед Збройними силами України, саме по захисту наших громадян. Дуже багато за кордон уїжджають молодежі, очень це нас безпокоє, тому що сильно багато уїжджають за кордон. Нужні люди, щоб у нас робили на Україні, щоб було все українське, все наше, вироблялось і відкривалось більше фабрик, заводів, так як трошки раніше було. Проблема є і велика. Звичайно, ліпше тут, чим я знаю, і по де батьківщина моя, і роботи немає, люди виїжджають за кордон працювати. У нас трошки ліпше, у нас в якійсь мірі більше підприємств є, які ще трошки на плаву. Ну, в основному погано з роботою, молодь не задіяна, працюють або нелегально, або виїжджають за кордон, щоб якось прожити.